Одна команда – це 6 чоловік. Себе вони називають за номерами. У кожного свої завдання. Більше вже працювала в шахті під час аварії. І всі знають, що головне – витримка, дотримання правил безпеки та спокійне виконання своїх обов'язків. На время участки застигнуто 2 чоловіка. Місцезнаходження незвісно. Тепер їм треба спуститися в умовну лаву. Електрики немає, тому перший прокладає шлях, решта рухається за ним. Через певен час усі знаходять постраждалого. Він без свідомості. Пульс напружений, є рана. База, я біля, я обнаружили пострадалого. Дихання зберігається. Кожна команда витрачає на надання допомоги постраждалому по декілька хвилин. Чим швидше, чим краще, бо час йде. І переможець повинен не тільки швидко впоратись, а й не отримати штрафні бали. Кроме основного времени, еще будет штрафное время. То есть, когда у команд есть какие-то замечания, недоработки или упущения, добавляется еще штрафное время, потом выводится времени. Говорю, тут не смысл пройти быстрее. Здесь смысл правильно применить оборудование, пройти маршрут и оказать все-таки правильную помощь пострадавшим. В команде есть медик, он помогает постраждалим, отвечает за стан здоровья всех членов команды. От того, что правильно сориентируется медик, это профессиональность. От твоей профессиональности зависит человеческая жизнь, прежде всего. И также ты отвечаешь за самочувствие всех, кто находится в отделении, всего состава. Температура 28. Після виведення постраждалого на поверхню рятувальники гасять підземну пожежу. За легендою, температура тут 28 градусів і постійно зростає. Концентрація метану 0,8. Налаштовують установку локалізації підземних пожеж, гасять зверху. А ще їм треба застосувати холматро. Обладнання дає змогу підняти умовну глибу. Зараз це величезний бетонний блок, який за 5 хвилин підіймають на майже пів метра. Для этого и нужны учения и тренировки, чтобы в реальности мы уже не думали о том, что страшнее или ошибки какие-то. Мы уже делаем на автомате. То есть руки сами знают, что делать. Кто качает, кто дает давление, кто режет, кто поднимает блоки. И это ж опять же от ситуации зависит. Ці змагання проводять серед 5 відділень 10-го воєнізованого гірничорятувального загону. І до них вони готуються увесь рік. Кращим виявився другий взвод із Торецька, і він поїде на всеукраїнське змагання.